Олег Валерьевич, вам не кажется, какая-то странная немного позиция? Вот нам это ярмо навалили, вот предыдущего долга, но при этом мы сейчас говорим, что а новые-то деньги надо брать. З одної сторони, тут є доля правди, тому що у найближчі роки, у нинішньому, в 19-му, в 20-му, 21-му, 22-му, орієнтовно ми повинні виплатити десь 20 мільярдів доларів боргів. 20 мільярдів доларів. Але ж ми не зупиняємося на цьому, ми просимо ще і ще. Не зупиняється влада, тому що вони не міняють економічні політики, тому що вони живуть так само, як і робила попередня влада, набирають боргів для того, щоб погашати попередні борги. Тому ми і пропонуємо нашу нову економічну політику, план дій, який дасть можливість не брати борги, який дасть можливість самим заробляти. Які в нас ключові претензії до цього бюджету? Я вже коротко казав. Ключові претензії – це рівень заробітної плати і пенсії. Чому ми говоримо саме про це? Тому що рівень зарплати – це подолання бідності, це зупинення трудової міграції, це економічний розвиток, це стимули для внутрішнього ринку розвитку. І це прив'язка до пенсії, тому що відповідно до законодавства, чим вища пенсія встановлюється на рівні 40% від мінімальної зарплати. Тобто, коли мінімальна зарплата пропонується 4173, то мінімальна пенсія сьогодні 1500, а в наступному році буде 1600. На 100 гривень піднімуть мінімальну пенсію. На що ці подачки людям? От чому я добиваюся підвищення мінімальної зарплати? Тому що це тягне економічний рост, перерахунок пенсій, і головне, що люди матимуть можливість отримувати цю заробітню плату. І ще раз, яка має бути заробітна плата? Я наведу приклад. 9 років назад, у 2010 році, в Україні була мінімальна зарплата 120 євро. У сусідній Польщі була зарплата 300 євро. Сьогодні, через 9 років, в Україні, той бюджет, який пропонує уряд, мінімальна зарплата 120 євро. На 20 євро за 9 років, плюс. А в Польщі у 2009 була 300 євро, а сьогодні 520. Зростання зарплати на плюс 220 євро. От і вся причина. Якщо у нас за 9 років піднімається мінімальна зарплата на 20 євро, хто тут залишиться працювати? Я їжджу по Україні, по підприємствах, ключова проблема для людей – це кваліфіковані кадри. Уряд припинив державне фінансування професійно-технічної освіти, немає де дітям учитися, і немає підприємцям де брати. Економічний рост з неба не падає. І тому єдина можливість зупинити трудову міграцію – це достойні зарплати. Не може нормальний чоловік, який чесно працює, отримувати 6-8 тисяч гривень зарплату. Він не прогодує на ці гроші сім'ю. Він не задовольнить свої потреби. Він не зможе ні жінку свою в кіно зводити, ні букет їй купити, ні морозиво дітям купити. Я вже не кажу за кусок м'яса, який переважна більшість людей бачить раз на рік. На Різдво чи на Великдень. А для того, щоб люди їли м'ясо кожен тиждень, для того, щоб дітей могли своїх у школу випроводжати і так далі. Для цього в них повинна бути зарплата, тому що більшість людей живуть на зарплату. А якщо в них копійчані доходи нижче прожиткового мінімуму, коли наші робочі люди отримують зарплату меншу, ніж бомжі, соціальну допомогу у Німеччині чи у Франції, то про яку захист трудових кадрів може йти мова? От саме тому ми наполягаємо, щоб мінімальна зарплата була, наголошую ще раз, 4 мільйони людей отримують мінімальну зарплату в Україні. Це сторожі, санітарки, медсестри, бібліотекарі, соціальні працівники, почтальйони і цілий комунальники, оті, що на дорозі стоять, пахають, і в сніг, і в дощ, і так далі, дорожники. Попитайте, яка в них зарплата. Чи в соціальних працівників, які за лежачими, за неходячими доглядають, яка в них зарплата. Чи почтальйон, який по 15 кілометрів, по 20 у день носить ті сумки по 30 кілометрів, яка в них зарплата. 1500-2000 гривень. А потім кажуть, ми провели пенсійну реформу. Яка може бути пенсія у людей, які отримують копійчану зарплату? Яка може бути пенсія в нинішньої молоді через 30 років, якщо у них сьогодні немає зарплати? От чому ми боремося за підвищення зарплат. І тому, за нашими підрахунками, мінімальна зарплата повинна бути 6 тисяч гривень на місяць. Встановлення мінімальної зарплати 6 тисяч гривень на місяць дасть можливість перерахувати пенсії. 4 мільйони пенсіонерів отримують 1500 гривень пенсію. Якщо підняти мінімальну зарплату в новому році 6 тисяч гривень, мінімальна пенсія трудова буде 2,5 тисячі гривень. Плюс 1000 гривень для 4 мільйонів людей.
які сьогодні получають 1500 гривень. От за це ми боремося. І це підтримка для бізнесу, тому що люди отримають реальні гроші і підуть у магазин, купуватимуть товар для того, щоб були гроші в бізнесу, щоб вони розвивались. Угу. Національний банк піднімає облікову ставку, забирає дешеві кредити, не дає можливості розвиватися. Уряд не піднімає людям зарплати внаслідок цього, люди не ходять в магазини, на базари, бізнес закривається, всі закриваються, жирують тільки один. Замкнутий круг. Я пропоную розірвати це замкнуте коло через збільшення доходів людей, через економічне зростання, створення нових робочих місць, подолання бідності через збільшення доходів.